Вітаю! В цьому відео я покажу вам нові пам'ятні монети 10 гривень, розкажу, як і де їх можна купити, та розіграю цю монету прямо зараз з безкоштовною доставкою від мене по Україні. А ще буде дуже крутий подарунок від партнера цього відео – мережі магазинів та сервісного центру техніки Apple. Деталі та як отримати подарунок – дивіться далі в відео. Пам'ятна монета десантно-штурмові війська Збройних сил України була введена в обіг 11 листопада цього року. Вона присвячена окремому роду військ, що належить до сил негайного реагування Збройних сил України і характеризується високою маневреністю та автономністю дій, призначеному для швидкого розгортання та з метою введення наступальних штурмових дій, прикриття окремих напрямків, а також охоплення противника повітрям, ведення бойових дій у його тилу. На аверсі монети ми бачимо угорі напис «Україна», під яким малий державний герб України та нарукавний знак десантно-штурмових військ Збройних сил України. У центрі емблема десантно-штурмових військ та номінал 10 гривень і графічний символ гривні. Рік карбування монети також ми бачимо нижче. На реверсі зображено символічний образ воїна-десантника в лицарських обладунках, за спиною якого крила. Це символ покровителя військ Архангела Михаїла. Такі монети можна буде купити в онлайн-магазині Національного банку України. Посилання буде у описі до цього відео. Тираж монети – 1 мільйон штук. Ну, це доволі мало, як для такої пам'ятної монети. Ці монети 10 гривень є дійсним платіжним засобом. На днях я купував собі новий телефон в магазині Apple в Харкові, завдяки якому якість відео на каналі буде кращою. А чохол на телефон я оплатив монетами та перевірив, чи візьмуть ці монети. Як ви бачили в інших моїх відео, деякі магазини не беруть такі монети. Монети, якими можна розраховуватися, а є сувенірні монети, які вони в обіході, в оборудовании не входят. Супер, то берите, берите, я вам говорю, все хорошо. А в гугле вбейте просто название и все. Ну, если не хотите, я могу поменять вам на обычный 50 гривен, если совсем это не подойдет. Ну, мне просто бухгалтер. Все, бухгалтер не признала. Просто я их в банк вряд ли смогу сдать. Хорошо, там 50 гривен так, да? Тут було все добре, гроші взяли та поцікавились моїм каналом та про що я знімаю. Та увага, друзі, такого ще не було. Це нереально крутий конкурс та просто фарт. Щоб взяти участь у конкурсі на оці 10 гривень, просто будьте підписником мого каналу та залишіть коментар під відео. Як назбираємо 500 лайків, я розіграю ось цю монетку. А в магазині Apple для всіх моїх підписників буде нереально фартова знижка на усі аксесуари до 30% до кінця листопада. Встигни скористатись цією знижкою. Можна купити собі чохол та скло на телефон, ремінь на годинник, перехідники для ноутбуків, селфі-палки та інші аксесуари. Як скористатись цією знижкою? Просто при замовленні треба сказати фразу «фартовий колекціонер» та встигнути до кінця місяця. Телефон для довідок я залишу у описі до цього відео і також посилання на їх сайт. Дякую за перегляд. А якщо додивились до цього моменту, розпочинайте свої коментарі з фрази «фартовий колекціонер». До зустрічі в новому відео. Бувайте!